У «Правді кіно» допрем'єрний показ кінострічки «Іловайськ-2014». Фільм режисера Івана Тимченка заснований на реальних подіях. Він чесно розповідає про криваві події, що відбувалися у серпні 14-го, коли російські бойовики атакували українських добровольців під Іловайськом на Донбасі. Ми розказуємо історію зсередини, власне, як бійці батальйону бачили цю війну. Хоча фільм не тільки про них, фільм взагалі про людей на війні. Там є місцеві мешканці Іловайську, в кожного є своя історія, свій зміна характеру, свій момент, в якому герой має прийняти певне рішення. Ольга прийшла на презентацію фільму разом зі своїм чоловіком. Він військовослужбовець. Жінка сподівається, що фільм передасть всю велич та трагедію історії нашої сучасності. Для того, щоб наші діти все-таки в майбутньому знали, що відбувалося на сході України в той час. Андрій у 2015 році був мобілізований у зону АТО. Воював 1,5 року. Від фільму очікує правди та розкриття реальних подій. Очікую, що насправді щось буде передано. Да? От надзвичайна ця атмосфера тих подій, як було важко і тяжко, там, які були втрати. Ну, щоб звичайні люди насправді розуміли, що це все було не просто так, і війна не закінчена. Якось більш поважали, напевно, і військових, і взагалі любили Україну, і патріотичний їхній рівень підвищувався з таким фільмами. Олена прийшла подивитись фільм і хоче побачити в ньому реальність. Її чоловік воював в Іловайську, пройшов зелений коридор та вижив. На презентацію прийшла разом зі своїм сином, який також військовослужбовець. Щоб люди знали правду. Тому що правди о ньому, об Іловайську, мабуть, не знає точно ніхто. Це дуже тяжко, це словами не передати. Ніяк. Не живеш, не дышиш, ждеш. В то время, когда муж был в плену, у меня пошел служить сын. Служили оба. Я была одна дома. Акторський склад фільму – не професійні актори, і для багатьох це була перша робота на великому екрані. Анастасія, головна акторка фільму, каже, вжитися в роль було нескладно, бо не з чуток знає, що таке війна. Вона разом із акторами-бійцями намагалася переживати всі події жахливої війни. В цьому проєкті ти маєш бути максимально чесним, і людина, яка не була на війні, вона не може зіграти. От саме те, що відбувається у нас в фільмі, через це можна тільки чесно пройти. І я от разом з акторами, разом з бійцями, ми все знову переживали. Бійці знову, я, звісно, вперше. Наразі фільм презентують у всіх куточках України, та незабаром цей фільм може з'явитися і на міжнародній арені. Марко Ручка, Дар'я Еленевич, Open News, телеканал «Відкритий».